смертю смерть подолав, ти родину святій Тройці, рівнославний з Отцем і Святим Духом спаси нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий.
поспішав, бо щоб по змозі на день п'ятидесятниці бути в Єрусалимі. З Мілету він послав у Ефес і прикликав пресвітерів церкви. Коли вони до нього прийшли, він до них промовив: «Вважайте на самих себе і на все стадо, над яким Дух Святий поставив вас єпископами, щоб спасли церкву Божу, яку він придбав своєю кров'ю. Я знаю, що по моїм відходям йдуть поміж вас хижі вовки і не щадитимуть стада, та й поміж вас самих повстануть люди, що говоритимуть погубні речі, щоб потягнути за собою учнів. Тому чувайте, пам'ятайте, що я 3 роки і ніч, і день не переставав кожного з вас зі сльозами наводити на розум. А тепер передаю вас Богові і слово Його благодаті, що може збудувати і дати вам насліддя між усіма освяченими. Ні срібла, ні золота, ні одежі не вимагав ні від кого. Ви самі знаєте, що моїм потребам і тих, яким зі мною служили у ці руки. У всьому я показав вам, що так працюючи треба помагати слабосильним. І пам'ятати слова Господа Ісуса, що сам сказав більше щастя давати, ніж брати. Промовивши, він упав на коліна і з усіма з ними став молитися. Алілуя! Алілуя! Well,